Вони працюють цілодобово за будь-яких обставин. Енергетики лагодять лінії, підстанції, аби у наших домівках було світло. І кожну зиму Великої війни стикаються з важкими випробуваннями. Обстріли. Блекаути. Негода. Костянтин працює енергетиком вже майже 20 років. Ділиться роботу, полюбляє, хоч вона і надскладна. Утім, каже, що нести світло людям – це його обов'язок. Визникають небольші труднощі, це мінусова температура, вітер, промерзлий ґрунт, тобто розкопки производяться більш складно. Плюсы кабельные линии тоже переохлажденные. Несмотря на тяжелое положение в нашей стране, случаются аварии, обстрелы, но тем не менее работу мы не останавливаем. Роботою незламних захоплюються дніпряни. Стільки було минулого року реально прильотів, і наступний там день чи через два вони в таких умовах просто в мене тільки вдяка і пошана для них. Всі так лякали, що буде цього року гірше, але, на щастя, поки що все ок. Сподіваюсь, так і буде. Це надзвичайні люди, тому що я морози взагалі не люблю. Я б не змогла працювати на морозі. Але наші енергетики, вони працюють надзвичайно швидко і добре. Велика подяка це нашим ЗСУ, енергетикам, тому що дійсно таким ризиком лазять і все є світло, і все добре. Складнощів у роботі енергетикам додає не лише російський терор, а й негода. Обледеніння, хуртовина, сильний вітер. За останню добу на Дніпропетровщині фахівці відновили 27 ліній електропередач і 282 трансформаторних підстанцій. Повернули світло у понад 13 тисяч родин регіону. Поки без постачання залишається майже 6 тисяч домівок у 80 населених пунктах. Найбільше у нас постраждали Кринічанський, Солонянський, Криворізькі райони. Є багато пошкоджень у Нікопольському регіоні. У Нікопольському регіоні усунення ускладнюється ще й обстрілами. Перший випадок, можливо, в історії, коли енергосистема, енергетики зіткнулися з такими проблемами, коли тривали постійні обстріли, і треба розуміти, що ніхто до нас цього ніколи не робив. Було дуже складно, ми знаходили нестандартні рішення. Допомогти енергетикам нести світло може і кожен українець. Достатньо лише економно використовувати енергоресурси, щоб люди розуміли це при виникненні аварійних ситуацій, не нагружали сети електроприбори. Фахівці запевняють, готові до всього. І до ліквідації наслідків обстрілів, і до негоди. Задля цього залучають максимум ресурсу. Майже 300 працівників і більш ніж сотню спецмашин. Альбіна Гриненко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».